Thank you, Mr. President. How would you describe the fighting at the front? Складна ситуація. Буду абсолютно відвертим з вами. Ініціатива у нас – це плюс. Це дуже важливий момент. Ми зламали на сході нашої держави. Ми забрали ініціативу, зупинили наступ російського окупанта і перейшли в наступ. І незважаючи на те, що він не дуже швидкий, але важливо, що щоденно ми йдемо вперед і докуповуємо. До речі, сьогодні ми також знаходимося на околицях одного невеличкого містечка. Це дуже важливо – не втрачати ініціативу і не робити пауз. Що стосується півдня нашої держави, там, де все було дуже сильно заміновано, так, ми проходимо, крок за кроком йдемо вперед. Ну, ви знаєте, а вже ж всім хочеться перемогу і перемогу зараз. А перемогу зараз навіть не хочемо чекати завтра. Але я хотів би нагадати, що ще рік тому хтось сумнівався, що ми зможемо робити наступальні дії. Питання було, чи вистоїмо ми в цілому або ні. Сьогодні ініціатива у нас в руках. Is the front essentially at this moment a stalemate, with neither side breaking through? Це не так виглядає. Це факт, що на півдні дуже складно із замінування, і є кроки, які йдуть не вперед, а йдуть ширше, але все одно це кроки. Це дуже важливо. І тут я б звернув би увагу ще раз на схід нашої держави. Дехто не розуміє, що таке, і йти вперед там, де біля 200 тисяч військових у Росії. Це на сході держави. І це сьогодні відбувається. Да, всі хочуть, щоб прорвали ми лінію оборони. Ми цього дуже хочемо. Прорвати лінію оборони – нелегкий шлях. Це буде. І я в цьому впевнений. І я не можу сказати, де це буде швидше. Я не можу про це говорити. Я сам скажу вам відверто, деякі речі глибокі, я розумію, не хочу ділитися інформаційно, вибачте, будь ласка, тому що знаю, де ми збираємось прорвати і потужно прорвати. Дуже надіюся і вірю в наших воїнів, що це відбудеться. You have about 6 weeks of good weather left, and I wonder after that point, will the front be frozen in place? Скот, я з вами поділюсь своїм досвідом. Моя тактика, вона дуже проста. Я вважаю, що єдине, чого хоче Путін – воювати довго. Окупувати нас і знищити. Він готовий до довгої війни. Якщо ми зупиняємось, як це було в минулому році, після успіхів на Харківському напрямку, погана погода, партнери почали, я вважаю, розслаблятися і передавати нам зброю в очікуванні, що погода навесні буде краще і все буде нормально, є час підготуватись, зібрати снаряди тощо. Я ні в коєму разі не хочу штовхати партнерів ні до чого. Але тактика Путіна зрозуміла. Війна на знищення України і на виснаження наших сил. Виснаження єдності партнерів. Паузи робити не можна. Так, погода може вам поставити паузи, але не всім. Можуть бути атаки дронів, може бути інші операції. Ні в коєму разі не робити ніяких заморожених конфліктів, не робити пауз. Скільки можна деокуповувати нашу територію і йти вперед, навіть якщо цього дня не кілометр, ні 10, а 100 метрів, треба це робити. Це дуже важливо, щоб у Росії не було часу відновити їх виробництво, відновити кількість ракет, відновити і побудувати ще один завод дронів. Це дуже важлива тактика. Я тримаюся цієї тактики. На жаль, мало хто мене почув минулого року, мало хто із тих партнерів, які могли мені допомогти. І так воно і вийшло. Була пауза не в 2 місяці непогоди або в 3 місяці. Ні, була пауза
піврічна. І за півроку Росія відновила виробництво снаряда, відновила свої сили, мобілізувала велику кількість людей. Так, їм не вистачило часу, щоб зробити з них військових потужних. Так, але тим не менш, вони відновлюють свої сили. І це дуже важливий момент. І тому не треба звертати увагу на погоду. Я знаю, військові аналітики можуть вам казати і кажуть мені, і тут у мене є військовий кабінет, і дуже багато розумних людей щось кажуть. Так, але я хочу, щоб всі зрозуміли, ми повинні думати головою, але думати не тільки своєю, і думати, що хоче Путін. І тактика в цьому не тільки спиратися на ті знання, які є у нас, які нам дають наші вищі навчальні заклади, а спиратись на досвід ворога, який бачить, який відновлюється, який посилюється. І його слабкість – це радянська система. Це не така комунікаційність, як наша. Його слабкість – це велика недовіра всім своїм військовим, розвідникам тощо. Це слабкість ворога. Вони приймають рішення пізніше. Так, вони можуть бути дуже небезпечні, але вони повільніше нас. І тому наша перевага в мотивації, раз, бо це наш дім, і друга наша перевага – ми набагато швидше. Тому не можна втрачати час, бо час – це наша зброя. І я це постійно говорю нашим всім партнерам. Ми не можемо втрачати час. Забудьте про погоду тощо. Там, де не можемо їхати броньовиком, давайте летіти. Там, де не можемо летіти, давайте пускати дрони. Там, де не можемо давайте щось посилювати і пробувати. Проводити спеціальні операції нашими ССОшниками або нашою розвідкою. Не давати спокою Путіну, не давати спокою ворогу. What message is being sent with these drone strikes in Russia? Ви знаєте, так, що ми використовуємо зброю наших партнерів тільки на території України. І це правда. Так, є деякі операції, які проводить Україна, відповідаючи на відповідні операції з боку Російської Федерації. Але не карательні операції, як це роблять вони, вбиваючи цивільне населення. Але Росія повинна знати, якщо з того чи іншого місця, де б воно не було, буде вилітати ракета по Україні, значить в це місце Україна має всі моральні права відповісти. Деякими нашими операціями ми показуємо суспільству Російської Федерації. Зверніть увагу. Всі розмови, всі ваші гроші, всі ваші мільйони, всі ваші мільярди, що ви давали на мілітаризацію вашої держави, все це так не працює, як вам здається. Ви не збережете спокій, якщо будете знищувати мирне населення. І в даному випадку це ми, Україна. Але ми їм відповідаємо, ваше небо не так закрито, як вам здається. Не в такій безпеці знаходяться ті чи інші ваші інституції. І зараз не погрози. Ми не стріляємо, не вбиваємо і не полюємо на цивільне населення. Навіть цивільне населення Росії, яка є сьогодні нашим ворогом. Ми це не робимо. Але вони повинні знати, якщо ви нам вимикаєте світло, а через це у нас вмирають діти в лікарнях, вимикаєте світло, не можна проводити операції. Якщо ви нам вимикаєте світло, позбавляєте нас електрики, позбавляєте нас води, позбавляєте нас бензину, ви повинні знати, що ваше керівництво, військове політичне керівництво все це робить. Ви повинні знати, що ми також маємо на це право. The drone strikes in Russia are being done on your orders, Ні. not on your orders. Ну, ви ж знаєте, How is this happening? ви ж знаєте, що ми не стріляємо по території Російської Федерації. Do you expect these airstrikes to continue? Нещодавно були відповідні удари в Чорному морі
де Росія втратила частину свого флоту. І тому ці об'єкти для нас абсолютно законні цілі, де б вони не знаходились. Якщо з цього корабля вилітають ракети по нашому мирному населенню, ми маємо право бити по цих кораблях. Це не цивільна ціль, це ворог, який забрав життя наших людей і забирає щоденно. І Росія повинна чітко усвідомлювати, що незважаючи, де б не знаходився цей корабель, ми за всі ті удари по Україні, ми його дістанемо. Питання часу, питання відстані. What is your message to the United Nations? У мене багато є всього, що сказати, і, напевне, у мене може бути навіть ця можливість. Все залежить від того, що буде відбуватися в Україні в цей час. United Nations, мені здається, відповідь в назві. В назві. І якщо ми хочемо, щоб війна закінчилась, ми повинні об'єднати свої зусилля навколо закінчення війни, яку розпочала і веде Російська Федерація. Країни, які входять до складу United Nations, країни, які зацікавлені в мирі, в світовому порядку, в справедливому мирі, в повазі, з тим, щоб боротися з лихом природним, з складними хворами, з ковідом, тощо з такими викликами. Нації повинні об'єднуватись і боротись з тим, що ми ще не знаємо. Науку треба об'єднувати, фахівців, людей, багато різних викликів. Ось де ми повинні думати, що нам робити, народжувати нові технології. І будь-яка війна, вона просто не має права зупиняти всі такі процеси. Бо війна забирає життя. Це не лихо природнє, це не якийсь виклик, це рукотворна, саме руками Путіна створена трагедія в світі, яка забирає життя мирних людей. Ось на що повинні звертати країни світу свою увагу. Це найголовніше. Боріться там, де нічого не працює. Думайте, підключайте мозок розумних людей і талановитих людей всього світу там, де є виклик природній, там, де планети може не бути, там, де життя скорочується. Будь ласка, перемагайте ВІЧ, перемагайте рак, перемагайте ковід, перемагайте те, що дійсно є трагедією. Але вибачте, де ковід і де Путін? Путін став в один рядок з раком, з ВІЧем, з ковідом, і Путін став. І тут, вибачте, ви повинні зрозуміти, якщо суспільство Росії не розуміє, що це трагедія буде на їх плечах, що це буде на їх совісті все це. Да, якщо вони не розуміють, то світ повинен об'єднатися і сказати. Є потужні сусіди у Російської Федерації, дуже потужні країни світу. Я не говорю навіть про багатомільйонні нації, є мільярдні нації, які повинні просто йому сказати, що твої кроки – це кроки, які ведуть до Третьої світової війни. І винен в Третій світовій війні будеш тільки ти. Одна людина. Одна хвороба. The Russians have suffered grievous losses without resorting to nuclear weapons. And I wonder if you believe that the threat of nuclear war is now behind us. А я вважаю, що він буде лякати. Я тут нещодавно відповідав на питання таке. Я вважаю, що у нього нічого не залишається в його асортименті зброї. Він знищував людей, катував, перекривав Чорне море, залякував, окупував атомну станцію. Каховська наша гідроелектростанція дамба була зруйнована їм. Він все використовував, різні кроки. І у нього не так багато
чим може він залякувати. Він постійно трішки підігріває тему застосування ядерної зброї. Тому я вважаю, що це наступний крок, що він буде залякувати людей. Він розуміє чітко, що він чекає, коли Сполучені Штати Америки буде не такими стабільними. Він вважає, що це буде електоральний час. Він буде чекати зиму, коли всі суспільства депресують, бо є енергетика, дороговартість енергетики тощо. І взимку завжди є депресія у людей, це факт. І він буде шукати цю нестабільну ситуацію в Європі і Сполучених Штатах Америки і буде підливати інформаційно ризики застосування ядерної зброї з його сторони. Він буде залякувати. Моє бачення, що він це може робити починаючи з опалювального періоду. Я вважаю, що до зими і взимку безпосередньо він може таке робити – залякувати. The United States has contributed about $70 billion to your war effort. And I wonder if you expect that level of support to continue. Я вважаю, що Сполучені Штати Америки підтримують Україну фінансово. Я їм вдячний за це. Я просто вважаю, що вони підтримують не тільки Україну. І великий відсоток людей в Сполучених Штатах це точно розуміє. 70 мільярдів, я не знаю, не пам'ятаю точну цифру, але тим не менш, в порівнянні з чим? В порівнянні з тим, що якщо Україна паде, Путін піде далі точно. І Сполучені Штати Америки, що вони будуть робити, коли Путін буде в Балтиці? Коли він буде на кордонах Польщі? Він буде. Він піде в Фінляндію показати, що ви їх взяли в НАТО, так ось вам, будь ласка, я вас попереджав, що ніхто не має права без розмови зі мною, з Путіним, когось брати до НАТО. Він буде все це робити. І тоді стане питання, що робити. І це факт. Я неодноразово про це говорив. А що буде обирати суспільство Сполучених Штатів, суспільство Європи і інших держав? Особливо держав НАТО. Що вони будуть обирати? Захищати НАТО чи ні? Ну, що б робили ви? Скотт, у вас би запитали, що ви, як громадянин Сполучених Штатів, що ми повинні зробити, вас би запитало керівництво держави Сполучених Штатів. Ось вони зайшли в Польщу. Руські зайдуть завтра в Польщу, а Балтику вони окупували за кілька днів і тощо. Що ми будемо робити? Країни НАТО під окупацією Сполучених Штатів. Що, Скотт, ви будете відповідати своїм їм? Що б ви сказали? Що б ви сказали? Ви б сказали, ні, не треба, давайте залишимо ці країни, давайте заспокоїмося, сядемо за стіл перемовин. Я вам одразу говорю, стіл перемовин, коли країна під окупацією, це перемога Путіна. Тому що далі питання, а скільки ще він може взяти? Дуже важливе, сенситивне питання. Що буде робити Сполучені Штати після того, як буде атакована країна НАТО? Пам'ятаєте момент? Ми говорили зі Сполученими Штатами перед повномасштабним вторгненням. Я постійно говорив, якщо у нас є дані, що вони можуть нас окупувати, я вас дуже прошу всіх, Європу, Сполучені Штати, введіть превентивний санкційний список. Хай там будуть люди, хай вони бачать свої прізвища, хай міністри оборони тощо, хай вони бояться навіть думати про це. Висилайте їх людей, висилайте їх дітей. Робіть це до вторгнення. Якщо вторгнення буде, робіть зараз це. Покажіть зразу потужні кроки. Ось я про що. Тому на сьогодні превентивним є ударом Росії по країнам НАТО. Превентивне – це і є те, що можна зробити в Україні. Це і є на сьогодні вже превентивна допомога Україні. Це превентивна перед можливими, ймовірними ударами по країнам НАТО. І невже ця сума, про яку ми говоримо, це дороговартісна для всього світу? Це великі гроші. Велика наша вдячність. Що ще повинна Україна зробити, щоб всі оцінили нашу велику вдячність? Ми помираємо на цій війні.
Ми гинемо на цій війні. Що ще більше ми повинні зробити? І тому я завжди кажу, а ми ж з вами люди дорослі. Ми ж не збираємось закінчити життя завтра, за рік або за два. Ми хочемо жити далі. Так подивіться, якщо Україна впаде, що буде через 10 років? Просто подивіться. Якщо вони будуть в Польщі, що буде? Буде Третя світова. Путін не буде тягнути туди. Йому це вигідно. Він сьогодні програв світу. І майже всьому. І майже поставлена крапка. Майже. Так скажіть мені, будь ласка, чому і що його повинно зупинити, не йти після України, якщо ми впадемо, не йти далі? Йому потрібна перемога. Він не знайде перемогу ось так. Йому потрібна перемога. Так а де він? Давайте проаналізуємо. А де він її може знайти? Я вважаю, він може знайти тільки там, де слабкість є. І ця слабкість є в країнах, які в Євросоюзі і в НАТО, які були раніше під радянським контролем. В цьому є слабкість. What will it take? Another 70 billion? Ми не вирішуємо це питання. Я не знаю. У мене немає відповіді. Вирішують весь світ, чи ми хочемо зупинити Путіна. Або ми хочемо народити початок світової війни. Всім кажеться, що це буде тільки через нього. Ні, він дасть цьому, як двигун, цьому процесу. Він дасть просто життя цьому процесу, початку. А його підхватять. Є такі люди, є такі виклики на інших континентах. Є такі виклики, на жаль, на земній кулі. І всі ці люди, хто в цьому зацікавлений, вони дуже уважно дивляться. Дуже уважно. Повірте, розраховують всі деталі. І як тільки, не дай Боже, Україна не витримає, і партнери, не дай Боже, послаблять свою підтримку, як тільки він зможе щось таке подібне зробити, повірте мені, він запустить цю хвилю, яка підійметься на інших континентах. І людям Сполучених Штатів, я думаю, вони, громадяни Сполучених Штатів, вони повинні це розуміти, оцінити. Вони повинні подивитись на себе, на дітей своїх. Життя не закінчується моїм життям або вашим. Життя продовжується в наших дітях, сім'ях, сусідах тощо. Вони повинні на них подивитись. Що ми повинні сьогодні всі зробити, щоб війна пройшла, закінчилась і залишилась тільки в пам'яті, в історії, в спогадах, але не залишилась нашим дітям, онукам, наступним поколінням. Ось про що ми повинні робити. Ми вже не можемо зробити так, щоб війни не було. Вона вже почалась. Вона вже окупувала територію нашої. Ми не можемо повернутися назад. Ми не можемо повернутися назад. Це не фантастика і не кіно. Ми не можемо змінити Путіна. Ми нічого не можемо. Російське населення прогавило повагу світу. Вони з легкістю постійно обирали цю людину і виховали другого Гітлера. Вони це зробили. Ми не можемо повернутися назад з вами, але ми можемо зупинитись тут, щоб потім ми не втратили майбутнє. Тому треба сьогодні думати. We asked President Biden how long he would support Ukraine. And he said, as long as it takes. But he doesn't say what it is. And I wonder if you believe that the United States is committed to seeing you win this war. Моя буде відповідь стосуватись частково і колишнього вашого запитання про скільки ще. Ще 70 мільярдів або залежить все від часу. Ми боремося з Росією. У них людей більше, мотивація менше, людей вони не жаліють, ми жаліємо людей. Для нас люди – це не ресурс, а живі люди. І
технології світу кращі за технології радянські. Ми всім це доказали, всі бачать, як технології працюють у нас. Просто у нас їх в десятки, в 20, 30 разів менше цих систем різних. Не хочу зараз зупинятися. Артилерія, МЛРС, ППО, протиповітряна оборона. Але ми повинні зрозуміти, що у нас в десятки разів менше не тільки людей, а технологій. Люди дуже важливі. І якщо б у України була достатня кількість цих сучасних систем, ми б вже відновили територіальну цілісність України. Просто ми б це вже зробили. Ці системи є. Це знов-таки я повертаюсь про бажання, про те, що люди повинні підключати мозок, коли не знають, як побороти ковід. Вакцину знайти, а вакцина проти Росії є. Проти військ Росії на території України вакцина є. Є чіткі назви цих систем, є чітка зброя, яка спрацювала у нас на території, і є список цих країн, які все це мають. І все, що може зробити сьогодні президент Сполучених Штатів як лідер Сполучених Штатів, а Сполучені Штати є лідерами в підтримці України. І це факт. І мають великий вплив на інші держави, чия допомога нам також потрібна. Так ось, коли ми говоримо, ми будемо підтримувати скільки можемо, говорить президент Байден, і я йому вірю абсолютно. Але коли він говорить «ми», він повинен знати, що йому потрібно, щоб вся його команда була в такому ж єднанні, як і Україна. Бо підтримка – це не тільки про гроші, це технології. І треба, щоб Сполучені Штати були об'єднані в бажанні дати ці технології. Це факт. Те, що я зараз говорю, це факт. Є технології у деяких європейських держав. Є технології в Ізраїлі щодо захисту нашого неба. Є технології у Сполучених Штатів. Є Корея, Японія. Є реальні держави світу, абсолютно цивілізовані. Якщо вони завтра дадуть Україні відповідну зброю, повірте мені, ми відновимо нашу територіальну цілісність. І це буде швидше, ніж будь-який контрнаступ в будь-якому напрямку. Тому що Росія стоїть, стріляє відстань 100, 200, 300 кілометрів, а наш військовий туди дістати не може. Немає зброї такої. Немає. Це говорить про те, що там стоїть людина на російській стороні. Він стоїть на нашій території, я маю на увазі з російської армії, він стоїть на нашій окупованій території, має відповідну систему, стріляє на 100 кілометрів і знає, що українцю, щоб підійти, треба вмерти. Когось треба похоронити на полі бою, тому що система українська буде стріляти на 40 кілометрів. І це абсолютно зрозуміло. А як тільки наші можуть підійти, чи спецоперація, чи спеціальна група пройшла наша на відповідну відстань і почала добивати до цього руського солдата, вони завжди бігуть. Вони бігуть, бо у них немає мотивації. І Путін це прекрасно розуміє, тому і хочуть довгу війну, бо будь-яка нація, якщо війна роками, будь-яка нація може втрачати мотивацію. Can you give up any part of Ukraine for peace? Ні. Це наша територія. You must have it all, including Crimea. Сьогодні ми з вами, ви мені про це сказали, ви бачили, я нагороджував людей. І сьогодні такий день. А тиждень тому я нагороджував сім'ї і нагороджував тільки сім'ї, бо всі їх діти загинули. Це було 24 сім'ї. І я нагороджував тільки героїв України, а гинуть не тільки герої, різні, всі герої для мене. Але у мене була така ситуація, я нагороджував героїв України за героїчні, дуже героїчні баталії. І це було 24 сім'ї. І там вони прийшли. Жінка, вона була з 3 дітьми. Батьки дуже старі.
ледве ходили. У них був один син. Одна жінка була вагітна. Вона прийшла з дитиною на руках, і вона вагітна. І ця дитина ніколи не побачить. Що я повинен їм сказати? Що всі вони загинули, щоб ми тепер сказали, та ладно, забирайте. Це складна місія, розумієте, да? Нагороджувати людей, а в їх обличчі світ закінчився. І все, що я можу їм дати, все, що я можу їм дати, це перемога. Для того, щоб у них вдома, там, де буде стояти фотографія їх дитини, сина, батька, внука, будь-кого, щоб поруч з цією фотографією був момент, щоб, дивлячись на цю фотографію, а чому моя дитина загинула? Бо ось наша держава, бо ось вона перемога. Він виконував обов'язок як військовий, і ось діти, і вони дивляться на батька і кажуть, зато у нас є наша держава, і у нас є наше майбутнє, і у нас є перемога. І якщо я завтра скажу, забирайте все, Донбас, забирайте Крим, все, що було до 20, і я зраджу цим сім'ям. Я просто зраджую. Mr. President, in traveling around Ukraine for the last year and a half, we spoke to people in bombed out schools in Chernihiv. We've seen destroyed apartment blocks in Borodyanka, a bombed hospital in Izium, civilians in a mass grave in Bucha. These are not military targets. What is Vladimir Putin trying to do? Зламати. Як це завжди було. І за радянських часів, і в НКВД, і в фашистській Германії, і на інших континентах, а на різних континентах світу, де була диктатура або був режим в той чи інший час. Людину мотивовану, людину патріотичну, напевно, людину свободну. Бо перш за все, це найголовніше. Людину свободну. Що можна з нею зробити? Дуже складно її купити. Свободну людину можна тільки зламати. І Путін, обираючи цивільні цілі, він саме цього хотів результату – зламати. Але всі в світі повинні зрозуміти, коли хтось говорить, що загинула велика кількість людей, і якщо зараз віддати Крим Путіну, і він закінчить війну, але так, сім'ї втратили своїх дітей, але ж більше сім'ї не втратять. Є такі думки, вони є в медіа, серед партнерів навіть є. То в цей момент ми повинні зрозуміти всі. Була Буча, був Маріуполь, знищені просто цивільні люди. З іншого боку, був Путін, який говорив з лідерами світу, говорив, не буде окупації. Це друга частина. Третя його риса – це Пригожин і відповідні кроки з тими чи іншими опозиційними силами Німцов, тощо, те, що було в його житті. Ми повинні зрозуміти, що питання, що Крим його, або заморожений конфлікт, або питання в тому, що давайте зупинимось, де все починалось, і спробуємо говорити, не має відношення до того, що так буде відбуватись потім, ніякого. Бо довіри людині, яка пройшла ось такими кривавими кроками, з такими словами, яким не можна довіряти, довіри до цієї людини немає. Бо це вже давно не людина. Розумієте, да? І тому ситуація, немов, якщо ми тут зупинимось зараз, і всі тут
буде гармонія якась, буде спокій, не буде пострілів. Нічого такого не буде. Ніякої гармонії з ворогами не буде. А інша історія, він прийде. Він прийде знов, щоб окупувати всю нашу територію. Він тоді міг це зробити, коли зайшов в Крим і зайшов в Донбас. У 2014 році він міг це зробити. Але його психотип не дуже сміливої людини. Він тоді не знав, як буде реагувати світ, як відреагує суспільство інших держав. Він тоді ще не зробив своє суспільство таким радикальним, інформаційно не зробив. Як потім він почав робити, як потім він змінив інформаційно, на телебаченні, в медіа, тощо, як він потім змінив риторику, починаючи з 2014 року. І тому ми маємо відношення до цієї людини, яка давно хотіла окупувати і знищити Україну. Питання, він подивився, реакція не була потужна. Відповіді світу на окупацію Криму серйозної не було. Всі замовчували. Це я вам відповідаю на питання, а що ми повинні сказати Організації Об'єднаних Націй? Все вже сказано. We talked about the $70 billion. You owe a debt to America. But I wonder, in your view, does America owe a debt to you and your people? Ні, це про їх захист. Я не хочу говорити, хто кому що винен. Кожна людина повинна зробити свої висновки із того, що відбувається в світі, в Україні, із того, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, просто свої висновки. А людина... But your Знаєте, people, Mr. President, are doing the fighting and the dying. Розумієте, я занадто доросла людина, щоб зараз кликати до справедливості. Жалітися на те, що найбільшу ціну за цю війну, яка захищає якраз, ми захищаємо цінності всього світу. І найбільшу вартість сплачуємо саме ми, українці. А у мене немає на це, чесно кажучи, часу. Я вважаю, що світ повинен бути розумнішим. Світ повинен подорослішати і зрозуміти, що вони повинні підтримувати Україну, бо підтримують себе. Я не хочу бути дуже романтичним зараз, або таким, знаєте, 16-річним борцем за свободу. Ми реально виборюємо свободу. Ми гинемо. Ми боремось не на словах, або не тільки на словах. Ми не щось штучне, не вигадка, ми не книга. Ми в реальності воюємо з ядерною державою, яка погрожує знищити світ, яка зустрічається сьогодні з такою самою державою, яка живе в постійному бажанні залякувати людей всередині своєї держави, а тепер їм мало, і вони хочуть залякати весь світ. І тому кожен з нас повинен вирішити, хто ми. Ми люди, або ми, вибачте, просто організми, які ходимо і слухаємо, що нам скаже старший брат. Такий диктатор. Ось куди пошлють помирати, туди і підемо. Що скаже робити, то і робимо. Або ми все ж таки розумні, або ми все ж таки люди з нормальними цінностями. Тому кричати про те, що весь світ винен Україні, я не буду. Я вважаю, весь світ дорослий, щоб самостійно робити висновки. Last question. What have you learned about the freedom that the West takes for granted? Свобода – це не подарунок.
Свобода це, я вважаю, на сьогодні одна із найголовніших цінностей. Свобода це як сім'я, як батьки. Батьки, вони нам дуже подобаються, коли вони нас виховують, ставлять на ноги, коли ми маленькі підтримують, допомагають нам знайти освіту і знайти себе, а потім батьки старіють. І є складнощі. І ти повинен розуміти, що це твої батьки, вони тобі дають моменти, коли вони тебе підтримують, а зараз ти повинен підтримувати. Зараз ти повинен боротися за їх життя, бо вони колись захищали твоє життя і боролись за тебе, так само і зі свободою. Це не подарунок. Все це треба захищати, за це потрібно боротись і знати, що свобода високовартісна. Thank you, Mr. President. Thank you so much, Scott. Thank you.